На території області триває підвищений пожежно-небезпечний період, у зв'язку з чим фіксується велика кількість пожеж. З початку року виникло 479 пожеж. З них на них загинуло 6 людей, і троє людей загинуло саме на пожежах в екосистемах, тобто під час спалювання сухої трави. 358 пожеж з цих виникло на відкритій території, тобто займання сміття, займання сухої трави, займання чагарників. І причинами цих пожеж в основному це є 403 пожежі, це є необережне поводження з вогнем. Така статистика показує нам, що люди не дотримуються правил пожежної безпеки, нехтують ними, викидають будь-де сірники, недопалки, розводять багаття там, де їх не можна розводити. Крім цього, почастішали випадки, коли під час відпочинку люди залишають багаття тліти, що часто призводить до поширення вогню. Багато наших виїздів на пожежі були дуже масштабними, а саме загорання сухої трави, коли вітер сильно розносив пожежу, і ліквідувати її було надзвичайно складно. Для чого ми залучали також місцеве населення, керівників територіальних громад, щоб швидше приборкати ці пожежі. Одним з визначальних факторів підвищеного рівня небезпеки є спекотна погода. Погодні умови у нас зараз не дуже сприятливі, в зв'язку з чим у нас є і підвищений рівень пожежної небезпеки. Дощу у нас давно не було, але ми всі його дуже чекаємо для того, щоб трава зазеленіла і люди перестали спалювати суху траву, так як у нас було весною. Станом на сьогодні серед найпоширеніших причин пожеж є необережне поводження з вогнем. А також можуть бути дитячі пустощі з вогнем, пустощі з сірниками, запальничками і недотримання правил пожежної безпеки, коли будь-хто і будь-де викидають сірники, недопалки, і від того найчастіше трапляється займання в екосистемах. Пожежі створюються в основному штучним способом, і фактором основним є людська недбалість. Один виїзд пожежного автомобіля обходиться державі у 68 тисяч 570 гривень. Закликаємо людей обережно ставитися до вогню, не розводити багаття в лісах, не в призначених для цього місцях, безпечно відпочивати, не залишати за собою розведені багаття. Варто нагадати, що вчинення перерахованих дій тягне за собою адміністративну відповідальність. За необережне поводження з вогнем, у зв'язку з чим виникають пожежі, а також, якщо це є підпал, ми порушників виявляємо і складаємо на них протоколи. Карається законом, адміністративним кодексом штрафом у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень. Якщо це було в заповідниках, тоді від 6120 гривень до 12240 гривень. Працівники ДСНС нагадують, в області високий рівень пожежної небезпеки, а це означає, що пожежа може виникнути від найменших необережних дій.